15 літрів фарби, 3 тижні роботи і рекорд України встановлено. Над створенням цієї великодньої писанки працювало 700 дніпрян. На Європейській площі Дніпра сьогодні людяно. Тут розташували найбільшу в Україні писанку. Вона з пап'є-маше. На Пасху вже була зареєстрована за 16 років роботи. Нами доволі таки багато рекордів. Яйця були і світодіодні, що в Ільичівській, ну, тоді було це Ільичівськ, огромні, і шоколадні, і багато інші. Ну, це найбільше іменно з пап'є-маше. Готовляли писанку працівники й учні міського дитячого молодіжного центру. На це їм знадобилось 3 тижні. Із 100 метрів склопластикового дроту зробили каркас, а далі 22 квадратні метри площі яйця обклеїли папером. Білу заготовку привезли на центральну площу, де її вже розмальовували містяни старовинним трипільським орнаментом. Я розписувала деякі частини червоним кольором. Я думаю, що він символізує життя, любов. Червоний, напевно, кохання. Зелений – це наша земля, жовтий – це сонце, яке в нас обігріває, помаранчеве – добро. На Європейській площі міста Дніпро було встановлено рекорд України з розпису дитячими руками найбільшого пасхального яйця трипільським орнаментом. І ми зафіксували наступні результати. Розміри писанки складають 3 метри на 2 метри 230 сантиметрів. І кількість учасників рекорду, які брали участь в встановленні цього досягнення, складає 700 чоловік. Організатори та учасники свята результатом натішитись не можуть. Дуже задоволені. У нас таке сьогодні свято велике. Дуже багато людей прийшло. Діти гарно пограли. Всі отримали найкращу насолоду, скажімо так. Свято вдалося. Після встановлення рекорду писанку розберуть, аби вона не постраждала від погоди та людей. Далі вона відправиться до міської ради. Там вона пробуде тиждень, а вже після того наша красуня поїде до історичного музею. Тож бажаючих подивитись і сфотографуватись із писанкою-рекордсменкою чекають на першому поверсі міськради Дніпра. Зі святом! Вероніка Орлова, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.